А про інформаційний бік цієї операції будемо говорити далі. З нами на зв'язку Андрій Шаповалов, незалежний експерт і виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при РНБО у 2021-2024 роках. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю, колеги. А пане Андрію, хотіла поговорити про інформаційний супровід операції, зокрема те, що ворог на нас мав направляти. Очевидно, що ця історія з Курщиною стала для них несподіванкою, і все, що я відмітила, це оцей старенький наративчик, стареньке, що не провокуйте, не нападайте. Що ви радуєтеся тому, що там в Курську відбувається? От прилетить ракета завтра і нас всіх уб'є. Тобто вони навіть нічого нового не вигадали, і це ж уже скільки? Вже 6 днів триває, і вони навіть на шостий день не можуть отямитися, якусь нову псоху придумати. Я чую іронію в вашому запитанні і вперше за останні місяці бачу посмішку на вашому обличчі. Ви задаєте питання і ви самі знаєте на нього відповідь. Ну так, звичайно. Бо вони догралися насправді. Вони ж довго гралися про те, що лякалками про війну, війна прийде, діди, можемо повторити і все таке інше. І сьогодні вони, в принципі, догралися. А от що далі їм робити і як відповісти після того, методичок немає. І ми бачимо, як їх оці воєнкори, блогери, вони позатикали язика не знаю куди. І в очікуванні якихось роз'яснень від свого царя, а вони насправді переконані, що цар все знає, і їх дядя Вова веде їх в світле майбутнє, але дядя Вова привів їх уже у пекло. І воно далі наростає, і те, що там годину назад він намагався сказати на тій нараді зі своїм естеблішментом, воно виглядало дуже, дуже блякло так і абсолютно ні про що. Якщо голова Білгородської області хизується тим, що в них все добре і було тільки 2 ракетних обстріли, ну ми розуміємо, що вони договорилися до того, чого хотіли, в принципі, і все відбулося стрімко, миттєво. Україна зі свого боку також багато чому навчилася в інформаційному просторі. І я рад, що свого часу доклав до того зусиль і доклав до того руку, як треба вибудовувати інформаційну політику під час таких акцій. І те, що зараз лунає така страшна для росіян тиша з українського боку, це для них як у фільмі жахів. Інформація йде з затримкою, що насправді відбувається на полі бою, ніхто з них не знає, але те, що російські медіа мовчать і не можуть нічого сказати більш-менш адекватного, говорить про те, що з точки зору користі для України все відбувається так, як треба. Тому слава Україні, героям слава і молимось за наші ЗСУ. Але оцей розсинхрон, воно ж виходить, що там тимчасовий виконувач обов'язків губернатора цієї Курщини каже, що ой, дивіться, в нас уже там 28 населених пунктів під контролем ворога. А в Білгородщині кажуть, та що ви розказуєте, не наговарюйте, це рейд ДРГ. А в Москві всі сидять там, що Сочі з Курськом, і все. Ну в них тепер навіть у самих хто в ліс, хто по дрова. Ну, абсолютний розсинхрон. Свого часу це приносило їм користь, коли було таке багатовекторне інформаційне військо їхнє, коли кожен зі свого боку відпрацьовував згідно однієї методички. В момент, коли методички немає, у них у всіх просинається якась логіка і запит. Тобто одне питання, коли тебе завжди годують в зоопарку і кожен день там повна в тебе миска з оцими інформаційними подіями, то ти не замислюєшся, звідки воно все береться, всі ці наративи, і ти безумно довіряєш своїй Міноборони, своїм ФСБ, ГРУ там і іншим, які в них є структури, які це координують. А от в момент відсутності і саме цього вакууму інформаційного просинається критичне мислення. І в деякий момент, я вас переконую, в них почнеться прозріння, яке знесе всю цю інформаційну
Колос оцей інформаційний, фактично на глиняних ногах, він полетить, як це було під час руйнування Радянського Союзу, коли радянський телевізор вимкнувся, почалося Лебединне озеро, і з того моменту все почало руйнуватися просто з фантастичною швидкістю. Ми зараз знаходимося саме в цій точці, коли самі ж ці пропагандисти з тим самим захопленням будуть втаптувати Путіна в багнюку, так само як рік тому вони це, ну, 10 років фактично вони робили це з Україною, з українцями. Нам не треба буде в цьому плані їм допомагати, вони впораються на всі 100-101%. Та я, пане Андрію, чекаю, коли їх прийдуть освобождати, щоб вони ще ж на собі відчули всі прелісті освобождення. Так вже триває. Скільки ми там вже сотень кілометрів пройшли. Ні, коли назад родні мальчики прийдуть освобождати, я думаю, що там вони прозріють трошки більше. А про іміджеві втрати хотіла поговорити, такі локальні. А те, що ФСБшники почали здаватися в полон, наскільки це іміджева втрата для цієї структури, а надто для керівників цієї структури? Ну, це для них вся ситуація катастрофа, і ситуація з ФСБшниками, і ситуація зі строковиками, і ситуація з кадирівцями. На що вони сподівалися? Що кадирівці будуть воювати за росіян? Це в якості вдячності за те, що вони більше 10 років бомбардували Чечню, за те, що вони там наробили, скільки горя вони принесли. Вони ж забули, що вони просто виплачують Чечні контрибуцію і репарацію, і за це мають там певну лояльність. Про ніяку дружбу міжнаціональну мова не йдеться. Про якусь ФСБшну лояльність також не йдеться. Тобто ФСБ працює в них за зарплату, там жодної мотивації, крім Росія в пірді там або ще щось, її ж не існує. Всі розуміють, що структура побудована на корупції. Структура побудована на підтасовці оцих всіх даних, оцієї всієї інформації. Чим далі Україна вскриває це все своїми активними бойовими діями, тим більше стає зневіри в людей. І найголовніше, влада в Росії, вона заснула у цих примарах, що вони царі, що влада їм Богом дана. Насправді їх обирали люди, і так само ці ж люди їх знесуть. Інше питання, кого вони виберуть, можливо, такого самого, а можливо, і гіршого ще. Але все це не від Бога, воно від людей прийшло і від людей піде назад. І каденція Путіна, як я чув, дуже гарне формулювання, це від Курська до Курська. Сподіваємось на це. О, да, дуже. А самі росіяни, от я моніторю оцей Суджа Радная канал, я не знаю, можливо, тому що ми вже теж маємо цей досвід, але в мене одні питання. Ти відкриваєш там 7 серпня, тобто вже доба йде цієї спецоперації, і в них, значить, там, враг у ворот, все, там, вбивають, дадім отпор, обстрілюють цивільні будинки, і тут же робота вахтовим методом на Дальньому Востокі. І я така, я згадую там 24 лютого, і думаю, я не можу уявити жодного інформаційного якогось каналу в Україні, щоб нас обстрілювали, а ми тут, значить, цивільні жертви, а тут працюють вахтовим методом. Вони, я не знаю, може ми забагато міряємо на себе і свій досвід на них екстраполюємо, але для мене це в голові не вкладається. Це абсолютно інший народ, абсолютно інший світогляд. Приміряти на них наш власний досвід не має жодного сенсу. Те, що з ними робили інформаційно 30 років, вони сьогодні будуть їсти плоди отієї всієї роботи, тому що вони вірили в те, що вони любили, оці всі свої КВН, криве дзеркало, що там в них програма «Час», яка кожен день звітувала про це. Там зараз те, що відбувається, це абсолютний розрив мозку, і це саме створить розрив між регіонами. Бо сьогодні в умовному якомусь там Алтайському краї абсолютно до лампочки, що там відбувається в Білгороді або Курську. Для них це взагалі інша планета. Так вони ще ж флешмоб запустили в Інстаграмі. Оце одна чіпсинка, не вся пачка чіпсів, одне печиво, не вся пачка печива, 1% окупованих територій, це не вся окупована Росія. І мені здається, що жителі там Курщини мали би, як мінімум, бути незадоволені таким флешмобом, бо їх просто
просто принизили вже нижче нема куди? Я думаю, що настрій курчан, мешканців Курщини, провести сьогодні референдум про відділення від Російської Федерації, бо вона абсолютно не захистила їх і більше того створила все підґрунтя для цієї війни, це чи не єдине правильне рішення, і чим найшвидше вони цей референдум проведуть, тим скоріше в них встановиться мир, і вони можуть бути впевненими, що ЗСУ захистить їх від абсолютно катівського режиму Путіна і його підлеглих, які 30 років розграбовували цю країну і довели в результаті до повномасштабної війни, вперше з часів Другої світової війни на теренах міжнародно визнаних кордонів Російської Федерації. Тому Білгород, Курськ, Ростов, Воронеж, готуйтеся до референдуму. Це сьогодні чи не єдиний шлях вам вийти з під цього злочинного режиму і пережити цю ганьбу. Ну, я думаю, що вони ще, може, ще не дійшли до цього, бо вони там мріють воскресити Пригожина, чекають на вагнерівців. А ще, що я для себе відмітила, це те, що в них така маніакальна тяга відбілювати чиновників. І от з одного боку кричать «Путін, помоги, введи», бо наш місцевий там голова сільради, чи що в них там, як воно називається, староста їхній, не може дати раду. І тут же подивіться, наш староста Сімон Сімонович якийсь там, такий молодець, на дорозі сфоткався. І це ж, причому, що я не вірю, що навіть цей Сімон Сімонович їм якийсь там разнарядку приніс. Вони прям від щирого серця хочуть відбілювати кожного свого чиновника, знаючи, що той їх обікрав і втік. Ну, це наслідки оцього рабського менталітету. Це те, що вирощував в них Путін завдяки засобам інформації масової багато-багато років. Не просто ж взялося оцей тезис про те, що їм потрібний цар, і давайте коронуємо там Владимира Путіна. І їхній фрик, який це озвучував, Жириновський, він же ж насправді просував, як правило, ідеї Кремля і тестував їх з абсолютно якоїсь не нітниці до реальних дій. Тому на сьогоднішній день так, в них так побудовано саме оце ось кланове суспільство. В принципі, з 1861 року кріпацтво в них нікуди не ділося. І оці протести на колінах – це найкраще, що може бути ілюстрацією до того, як в них побудована структура суспільства. Тобто, коли на колінах вони вимагають щось, якісь говорять про свої права, ну, про що ми можемо говорити? На цьому тлі Семен Семенович, про якого ви кажете, то взагалі свята людина, небожитель. Вся влада в них йде ж від Бога, інакше ніяк. Але Сімон Сімонович повинен пам'ятати досвід 17-го року, коли холопи збунтувалися, і все це закінчилося такою кров'ю, яку Росія відхаркувала майже 70 років, і буде відхаркувати ще багато-багато років попереду. А чому вони не об'єдналися? Я зараз не говорю про всю Росію, але умовно там жителі навіть тієї ж Курської області. Це ж враг у ворот, це ж все, що вам показували в кіно і в книжках, чим вас зомбували все ваше життя. І за ідеєю, за тою рольовою моделлю, яку вам навазували, ви мали би стати, захищати свої будинки, там Зоя Космодем'янська, всі ці речі, груддю на амбразуру. А цього нема. Вони потікали, стали десь там, Путіна позвали, і далі потікали, і потім розказували, що за 100 доларів, які їм пообіцяли компенсації, ніхто не хоче ж їм хати здавати за 100 доларів. Яке удивлення на Росії? Я думаю, що вони сподіваються на те, що може якось розрулиться, як завжди. А з іншого боку, проактивне населення сьогодні, я переконаний, готується до референдумів. Єдине, що їм сьогодні об'єднатися, зробити народне ополчення, об'єднати свої сили, бо сподіватися на ФСБ, строковиків або інші силові структури, в них абсолютно немає жодного сенсу. Це народне ополчення і приєднання до сил ЗСУ, я не знаю, як вони можуть вимовити це право, але це чи не єдиний факт їм запобігання.
зберегти великої війни, відокремитись від Росії і просувати далі свої території як автономні території, Курську Народну Республіку, Білогорську, Воронежську. І це все не жарти абсолютно. Тобто це той бумеранг, який кидав Путін з 2014 року. Саме оці от проактивні, хто може сумніватися у словах Путіна, саме це вони і можуть створити, бо іншого шляху насправді виходу з цього немає. Україні ці території не потрібні взагалі. Ну, про що йдеться? Якщо про приєднання до України, то на що вони не треба? Ні, не треба нам їх. Ні, єдиний шлях їх – це вільні республіки, які перестануть створювати під командуванням Путіна загрозу там для України, щоб з їх території не бомбили Україну, щоб там не були розташовані війська Російської Федерації і оцих дідів, які в Кремлі, ну, поз'їхали з глузду. І створили таку війну на європейському континенті 21-му сторіччі. Ну, будемо на них сподіватися, але мені здається, що вони ще, може, не доросли. Ну, може, пару кабів там, чи ще щось якось на них воно... В нас є час, ДТУ створює для цього вікно можливостей. І, ну, єдине, що їх рятує, це скористуватися цим вікном можливостей і, дякуючи ЗСУ, створити для себе хоча б можливість нормального майбутнього. Бо в інакшому випадку... Цього для них немає. Дякую дуже, пане Андрію, за цю розмову і роз'яснення. Андрій Шаповалов був з нами, незалежний експерт і виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при РНБО у 2021-2024 роках.